Дайте связь, що наш дрон працює над... Противоположну сторону от того місця, куди должен заходити пацан з арматом. Танчики, вперед, вперед, я за ними. Со второй лінії відступають, бігуть на третю. Давайте спробуємо, що наша техніка залежить. Пацани. Виходить, що не перші ще заїхали? Да. Красота. Красавчики, нахуй. Ходімо. Ти тут? Все, грузимся, їдемо на туди вже. Остановимося. Забезпечити пану капітану підтримку для розвідницьку. Тумушки. Все? Щось рушня б на папущі нам не стріляє. А чого рушня не стріляє? Коли взяли туди. Трохи на кріпячу. Відійшли вони просто. Ага. І танчиками вони не так це зараз. Танчики два штуки спалили за два дні. Да, я знаю. Да, плюс-плюс тут по накатаних побачиш дорогу. Здорово. Так, що, я вас бехи не сажу. Просто, в принципі, їхати. Готовити все. Готуєте, я туди підскочу. Плюс. Вот это наша позиция. Да. Чикс. А все вот тут. Вот тут вот прямо, да. Ну все. Вітаю. Вітаю. Давай обустроїмося десь. Що скажеш? Пока мені кажеться, це лучше. Лучше, що ми віддали. Так, все, пошли посмотрим, де укриття. Ага. Якщо що, то тут накатик, і там що-то, так? Да? Ага. Сюди запрыгнуть, я все без. Я сюда буду запрыгивать. Да, я тоже буду запрыгивать. Пойдет? Ну, я такого еще не видел ни разу. Сейчас вазочек наколдуем. Так, взлетаем, спостерегаем тор Тёме. На диску, чую тебе на три. Бронегруп починає рух, можете злітати, спостерігати. Ну що, погнали. Час працювати. Ну, май на розі. Ну, з Богом, пацани. Та да. Що, пацани? Работают, но все идет перелетом. Ну и ловушка. Ага. В район начали накидывать.
накидывают типа на противоположную сторону от того места, куда должны заходить пацаны с арматом. В те улицы дальние, типа. Дайте связь, что наш дрон працює над, над группой. Таксист, держись, держись высоко, чтобы не сбили. Найди бронегруппу, наблюдай за. Все будет нормально. Танчики вперед, вперед, я за ними. Вперед, вперед. А где они находятся? Давай я тебе картинку дам. Чтобы ты дивился просто у него с экрана и бачив, что происходит. Как оно едет. Чи так, как треба. Все, он тебе будет показывать, да, что да, тебе да, треба да. Подивитися. Сопровождай бронегруппу, наблюдай, что с ними и докладывай, что происходит. Талмуд, Тёмя. Я зв'язку. Бронегруппа рухається, спостерігайте, щоб побачити там, де нас техніка, яка розглядається. Давайте давай по координати, щоб тоді коригував до вас. Плюс, прийняв. Ворожа технічка, де ти є? Хорошо их видишь? Ну я их поснимал, сейчас буду возвращаться на... Хорошо. Наша техника сейчас домов. Вот там, на поле боя все. Видно, что мы все начинаем. Привиювані, привиювані, техніки противника, негайно знищувати, негайно знищувати. Дивись, там ще не виїхало. Там машина якась є. Де? Ось маленька. Легковушка. Там так розповідали, не дивись. Опа, от же приходна. Ратуха пішла працювати. Якщо що, якщо... Танки їдуть. А? Танки їдуть. Четвертої роти? Ну, наші. Ні-ні, старі четвертої не їдуть. Щас подивлюся. Талмуд, Тьомя. Чи спостерігаєте рух техніки піхоти? Питання. Ні, не спостерігаємо. Їдуть, їдуть, все добре. Але ж вже прильоти. А чим градом? Ні, одиночний арта. По ним ведеться вогонь. Так, бачимо, горить веха. Зараз наші виїдуть перші на рубіж. Не ясно. Може, зараз заїдуть і все. Наші заїдуть, блядь, все раз. Амуліт, я Сармат, другий танк об'їжджає вас і вперед, вперед. Продовжуємо рух. Так, наша бронегрупа наче вся ціла їде. Вон є, є рух. Є рух? Є рух. Вон поїхала колона. Є, все, зараз сірата поїде. Можеш поближче, якщо не видно підлетіти, якщо нормально. Вон наші рухаються. Де ви зараз знаходите? Ось тут. Четверта рота перша вже виїхала, чи ні? От наш танк стоїть, далі поїхав другий. Ось вони рухаються вже. А, всі, так? Так. А їх рота ось тут рухається, ось вона. Ззаді наша, спереді спостерігай, спереді спостерігай. Вон уже один переїхав. Вже переїхали. Ведуть вогонь. Thank you.
Ні, це наші. Це наші, вони рухаються і стріляють в ту сторону. Давай подивимось. Наша, наша. Наша техніка. На погоду. Талмуд Тьомі. На зв'язку. Техніка на наша. Злітаєте і спостерігаєте за їхнім рухом. Плюс, плюс. Міняємо батареї. Вон поїхали наші красавчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять єдиниць. І одна вже внутрі. Убігають, убігають. Пиши, со второй лінії відступають, бігуть на третю. Біжить піхота, тікає. Плюс спостерігаєте, доповідаєте по зміни. Та що, виходить, що не перші ще заїхали? Да. Красота. Красавчики, нахуй. Це добре? Ну так. Да. Ні, ну коли одночасно, то добре, якщо... Одночасно тут ні. Да, плюс, плюс, наша техніка вже заїхала. Дивіться там все. Тут вже війна. Ось тут вже, от на цій лінії, наша да, техніка. О, бехи наші. І тут ще дві ще їдуть. Вон їдуть і... Наші тігри заїжджають. По да? Нашим ведеться вогонь. Все. Чим? Щось дрібне. І наші ведуть вогонь. Відповідь. Може по краю, зараз, якщо вони там упруться, не картухою туди попробуємо. І ще хтось доганяє. Танк походить. Ти нормально це все бачиш? Тобі ближче треба підлітати? Я не можу ближче, дуже вітер сильний. Так підлітає може. Ну дивись, приймай рішення. Ні, тут... Дрон бережи. Плюс, плюс. Що там у нас в центрі? В центрі робиться? Убігають з третьої лінії на четвертую. 6-8 чоловік. Йома Талмуд. Піхота. Тікає з третьої лінії на четверту. Плюс, спостерігаєте. І що? 3, 4, 5, 6. І ззаді ще чоловік 6. Так, наша бронегрупа наче вся ціла їде. Тримаю прийом, ти їх техніку противника. Контролюй. Огради. Прильот на залп. З півдня наїде дві одиниці техніки. Ворожа? Дві одиниці ворожої техніки заїжджають стіну з боку вас. Танк та тайфун. З тайфуну висаджуються люди. Координати. Ну, давайте спробуємо, що наша техніка залежно знаходиться від тої точки. Вот, вона їде, смотри, вона їде. Так. Все, тайфун поехал, давай танка. Танк дальше, по первой улице? Да, по этой улице, короче, метров 50 в сторону, он разворачивается.